У Хмельницькому завершився традиційний міжобласний турнір з баскетболу. Цього року за звання чемпіона боролися спортсмени віком молодші за 12. В этом турнире всегда участвовали дети старшего возраста. Это первый раз мы сделали для детей маленьких, для того, чтобы на следующий год заявляться на Украину, для того, чтобы посмотреть уровень команд, которые уже играют во всеукраинских соревнованиях. Сами граємо і запрошуємо до цієї гри і інших людей, і дітей також, щоб вони відчували дух. Це досить командна гра, яка вчить і далі працювати в майбутньому в команді. Це гарний вид спорту, який досить розвиває гарно дітей, дає фізичну добру підготовку, те, що для нашої молоді на сьогоднішній день необхідно. У першому матчі збірна Білої Церкви перемогла команду з Ужгороду. Спортсмени Закарпатської області поразку визнали. Кажуть, не виклалися сповна. На таких змаганнях ми вперше у Хмельницьку, але ми відвідували вже два тури у чемпіонату України. Ми подорожували у Київ та Рівне. Можу сказати, що сьогодні у нас гра не склалася, бо перша гра і ми до залу не привикли, нам було важко забивати. Наша результативність не була в порядку, ми не забивали з-під кільця, ми не чувствували м'яч, і тренер нам сказав, що ми не виклалися наповну, бо якби ми виклалися, ми б показали свій характер, і такого б результату не було. Програли, бо ми привикли до свого кільця, і тут щось ми не дуже забивали, і щось нам не йшло. Незвикла то пораза команда з Вінниці. Саме головне, щоб ми зайняли на цих змаганнях перше місце. Можна навіть і друге. Буваємо, займаємо перше, а буваємо друге. Ніколи ще не було, щоб ми займали останнє місце. Усміхнулася фортуна вінницькій команді цього разу. Срібло у білоцерківчан, бронза в ужгородців. Хмельничани – четверті та п'яті. Тепер тренуватимуться ще завзятіше. Це така класна гра. Цей спорт мені найбільше подобається. Там треба реакція, швидкість та увага. Було нормально, але якісь ігроки не віддавали водночас, коли треба пас, не верталися в защиту. Ярослава Іщенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.